В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі нагородили кращих в честь Дня фізичної культури і спорту України. Акції протесту під будівлею Ізмаїльського управління газового господарства продовжуються, відповідь дав начальник Микола Біляй. 10 вересня пройшла спортивна лінійка у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 1. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. 1205 нових випадків зафіксовано за добу. Загалом станом на 13 вересня в Україні понад 2 мільйони хворих на коронавірус. З них 54 тисячі летальних, понад 2 мільйони пацієнтів одужало. Щорічно у другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту України. Напередодні свята 10 вересня в Ізмаїлі пройшло нагородження кращих представників спортивної громадськості міста. Докладніше дивіться далі. Щорічно в другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту України. Напередодні свята 10 вересня в Ізмаїлі пройшло нагородження кращих представників фізкультурної та спортивної громадськості міста. На церемонії нагородження були присутні заступник міського голови Сергій Баткілін, виконуючий обов'язки начальника відділу фізичної культури і спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, винуватці свята, а також представники місцевих ЗМІ. Шановні спортсмени, ветерани спортивного руху, тренери та викладачі фізичної культури. Від імені Ізмаїльської міської ради, її виконавчого комітету, міського голови Андрія Абрамченка, прийміть щирі вітання з Днем фізичної культури і спорту. Ми пишаємось спортивною славою рідного Ізмаїла, досягненнями наших прославлених земляків, радіємо першим успіхам юних спортсменів. І радіємо, що в нашому місті стає все більше спортсменів, що заняття спортом стають нормою життя для багатьох ізмаїльчан. На оновлених спортивних майданчиках і сучасних міні-стадіонах в залах спортивних шкіл займаються як любителі, так і професіонали, які своїми виступами приносять честь і славу нашому рідному місту Ізмаїлу. Завершується будівництво палацу спорту, на базі якого будуть проводитись змагання національного рівня і де зможуть займатися спортом усі бажаючі. Грамоту за сумлінну плідну працю, якісну підготовку команди до участі в зимовому чемпіонаті Одеської області з футзалу сезону 2021, чемпіонату Одеської області з футболу 2021, підготовку команди дитячо-юнацької спортивної школи «Ізмаїл» до участі в чемпіонаті України та з нагоди Дня фізичної культури і спорту України отримав головний тренер спортивної команди «Ізмаїл» з футболу Сергій Рейлян. Також грамотами міського голови за сумлінну плідну працю, нагородження начальник відділу з організаційно-масової роботи соц Владилен на Могильна і керівник відділення настільного тенісу соц Юлій Фарладанський. Грамотами відділу фізичної культури та спорту нагородили керівників спортивних секцій відділу баскетболу соц Юлію Волошук і Анатолію Грубіяна, тренера з вільної боротьби дитячо-юнацької спортивної школи Тетяну Кікало, тренера з боксу Андрія Попазова, тренера з баскетболу Миколу Шкьопу, тренера з футболу Петра Терзі, тренера з футболу Юрія Бурлаку, а також представників федерації, асоціацій та спортивних клубів міста Ізмаїл, також кращих вчителів фізкультури Людмилу Грібкову, Меланію Кукурудзу і Михайла Михайліна. Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. Вже вкотре понеділок розпочинається з акції протесту під будівлею Ізмаїльського управління газового господарства. Сьогодні, 13 вересня, люди знову висловлювали скарги стосовно незрозумілої системи нарахування та виступали з вимогами зняти з них усі борги. Начальник Микола Біляй, який тільки-но повернувся з відпустки, дав коментар з цього приводу. Докладніше дивіться у репортажі. Чергова акція протесту під будівлею Ізмаїльського управління газового господарства пройшла сьогодні зранку, 13 вересня. Люди знову висловлювали скарги стосовно незрозумілої системи нарахування та виступали з вимогами зняти з них усі борги. До мітингуючих разом з колективом вийшов начальник Микола Біляй, який тільки-но повернувся з відпустки. Він заявив, по-перше, такий мітинг є несанкціонованим, по-друге, люди приходять не туди. З їх проблемами треба звертатися до Одеса газпостачання, а ніяк не в управління газового господарства, адже боргів за транспортування
споживания газу у абонентов, які стоять під стінами, немає. Манчук, нет долга ни по поставке, ни по распределению, нет долга. Спрашивается вопрос, что он пришел сюда. Коновалова, распределила долга нет. І нет, даже по поставці довго. Крім цього, Микола Антонович заявив, ці списки будуть передані Службі безпеки України для подальшої перевірки. Що стосується здійснення перерахунку, на сьогоднішній день управління газового господарства не має права це робити. В законі написано, що якщо якісь є претензії, рішення рішається тільки в суді. На сьогоднішній день ми написали письмо на НКРЕ з підписи глави райдержадміністрації і чекаємо відповідь. На сегодняшний день нам уже сообщили о чем, что этот вопрос рассматривается. НКРЕ КП готовит на сегодняшний день изменения в кодексі. У разі, якщо зміни будуть прийняті, абоненти можуть прийти до газового господарства і залишити заяву. Протягом 15 наступних діб контролери знімуть показання і зроблять перерахунок. Ми з дня на день, на сьогоднішній день, чекаємо змінення в кодексі. До тих пор, поки цього змінення не буде, ніякого перерахунку робитися не буде. Буде тільки це рішення, буде рішатися тільки в суді. Так? Там написано, другого пути немає. Після розмови з начальником люди залишилися обурені. Почали перекривати дорогу та не пускати на роботу аварійну бригаду. Через це викликали навіть поліцію. Нашій знімальній групі вдалося поговорити з Миколою Біляєм та отримати офіційний коментар з приводу ситуації, яка склалася. Кожен місяць, з 1 по 5 число ми працюємо 24 години в сутки, приймаємо прийом. Показання. Но с 8 до 9 тысяч каждый месяц не подают показания. Мы не занесем на платформу ваших показаний, и вам с ОДС и Постач придут начисления. Сколько это можно объяснять и сколько это можно говорить, я уже не знаю. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, наразі дійсно готує ряд змін. У разі, якщо вони будуть прийняті, можна буде говорити про перерахунки боргів. Нам відкривають програму, і ми на платформу заносимо його показання, і ОДЕСПОСТАЧ робить їм перерахунок. От така процедура повинна відбуватися при рішенні змінень і доповнень в кодекс по газотранспортній системі. Користуючись нагодою, Микола Біляй повідомив важливу новину для абонентів, які заключили річний контракт. Не дивлячись на те, що ціна газу на ринку вже досягла 20 гривень, для них він залишиться по 9,20. Всі ті люди, которые не переходили на месячный контракт, цена газа 9,20 до апреля месяца. Хотя в прошлый понедельник произошли торги. На этих торгах уже цена газа 20,1 гривни. Каждую неделю цена газа поднимается на 100 долларов. Чтобы вы понимали тоже. Значит, все те, которые не переходили на месячный тариф, пусть не переживают. Значит, цена газа, как нам заверили на «Нафтогазе», цена газа будет 9,20. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми «Новин». У другу суботу вересня в Україні відзначали День фізичної культури і спорту. 10 вересня з самого ранку в школі номер 1 проходила святкова спортивна лінійка, яка популяризувала спорт та здоровий спосіб життя. Подробиці дивіться далі. 10 вересня в спеціалізованій загальноосвітній школі номер 1 імені Олександра Суворова пройшла спортивна лінійка, присвячена до Дня фізкультури та спорту України. День фізичної культури і спорту – це свято тих, хто присвятив своє життя великій справі, яка символізує молодість, велич духу і мужність, сприяє утвердженню здорового способу життя та розвитку фізкультурно-спортивного руху в Україні. На святі були присутні виконуючі обов'язки начальника відділу фізичної культури Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 імені Олександра Суворова Ліана Чорна, засновник волейбольного клубу «Другарі», відомий спортивний діяч Бесарабії Василь Сара, президент Федерації бодібілдингу Бесарабії Володимир Сара, кандидат у майстри спорту з шахів Ольга Апостолова, а також кращі тренери та спортсмени міста Ізмаїл. На спортивній лінійці показові виступи демонстрували переможці міських, районних, обласних та міжнародних конкурсів. Музика.
прощальним словом виступила директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 імені Олександра Суворова Ліана Чорна. О, спорт, ти мир. Всі ми знаємо ці слова. Всі ми знаємо олімпійські заклики. Дуже приємно, що вже 10-й рік поспіль ми в нашій школі відзначаємо Олімпійський тиждень. Хай цей тиждень, кожний день буде насичений новими звершеннями, новими спортивними досягненнями. І хай пробуджується не тільки цікавість, але і практичний інтерес до спорту. Також з гордістю привітав спортсменів засновник волейбольного клубу «Другарі» відомий спортивний діяч Бессарабії Василь Сара. Желаю вам здоров'я, щоб ви завжди були бодрими, а бодрими починаємо з зарядки, тому що слово «зарядка» – заряджаємося. Також Василь Сара від імені клубу вручив подарунки школі. Ми даримо школі наш клуб «Мечі» для того, щоб грали в волейбол, баскетбол, футбол. Ще раз всіх з праздником! Кандидат у майстри спорту з Чахів Ольга Апостолакі також виступила та привітала юних спортсменів. Я поздравляю всіх ребят, всіх спортсменів своєї рідної школи. Считаю, що в будь-якому виді спорту головне – це упорство. Проіграв, так не дрожи. Проявити силу духа і характер покажи. Кубки, грамоти, медалі наградять нелегкий труд і загладять всі печалі, і слізинки всі сотрут. Будуть раді мама, папа, тренер буде дуже рад, коли станеш чемпіоном і повисиш свій розряд. Спортивна лінійка завершилася неймовірним колом пошани спортсменів з факелом олімпійського вогню. Українська нація – нація спортивна, у якій генетично закладений нестримний запал і потяг до самоствердження, боротьби і перемоги. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Громадянина Гамбії затримали днями прикордонники із Мирського загону на державному кордоні поблизу села Кубей Болградського району. При собі 38-річний іноземець документів не мав. Правоохоронцям він пояснив, що йшов до України в пошуках кращої роботи та життя. В ході перевірочних заходів охоронці Держрубежу встановили його особу та склали протокол про адміністративне правопорушення за порушення державного кордону, рішення по якому ухвалить суд. Наразі триває процедура реадмісії, за якою громадянина Гамбії передадуть прикордонникам Республіки Молдова. Громадянина Узбекистану затримали днями оперативники Ізмирського загону спільно зі співробітниками міграційної служби на території Ізмирського центрального ринку. В ході перевірочних заходів 44-річний іноземець жодних документів не мав, що посвідчують його особу та законність перебування на території України. Як з'ясували правоохоронці, чоловік перевищив термін перебування на понад 120 діб, а також нібито місяць тому втратив свій паспортний документ. За порушення прикордонного режиму та правил перебування на території України громадянину Узбекистану доведеться сплатити штраф у розмірі понад 3,5 тисячі гривень. Крім цього, прийнято рішення про його примусове повернення до країни походження. На 76-му році пішов в життя директор комунального закладу позашкільної освіти Ізмирської міської ради, спортивно-оздоровчий центр, заслужений тренер України, ветеран спорту, колишній депутат міської ради Ізмаїла, талановитий наставник Валентин Васильович Поляков. Людина беззавітно віддана спорту і своєму місту. Сумує спортивний Ізмаїл, сумують всі патріоти міста, всі, хто знав цього дивного, неймовірного по силі духу і широті серця людини. Наша пам'ять світла і жива. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 26 гривень 65 копійок, продаж 26 гривень 85 копійок. Євро – купівля 31 гривня 40 копійок, продаж 31 гривня 72 копійки. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмирі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, в день 25-27 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно без опадів. Вітер північний 4-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, в день 24-26 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті змултв.com. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в ефірі!